Так, все, recording in progress. Всім привіт, давайте познайомимося, можливо, хтось читав вже опис, події. Мене звати Софія. Наразі я живу і працюю в Арабських Еміратах, в Абу-Дабі. Тут я працюю в компанії C-Currency, це фінтек-проект. Працюю на позиції Senior Quality Assurance Engineer в автоматизації. Ну, в основному займаюся якби звичайними задачами, які для автоматизації автоматизації на проєкті, які підходять, тобто з чим стикається це розробка фреймворка, написання автотестів, взагалі удосконалення інфраструктури, якби ну, звичайні такі задачі. З приводу цієї презентації, я думаю, що основна ціль, як я бачу, це основна ціль цієї презентації це поділитися своїм експіріенсом, досвідом проходження інтерв'ю, питаннями, з якими я стикалася протягом того часу, який я працюю на моїй позиції, коли я ходила на інтерв'ю, міняла проекти, міняла компанії. От, і в мене назбирався такий список питань, які я коли збираюся йти на інтерв'ю якесь наступне, так, то я завжди його відкриваю, проходжуся по ньому, згадую, що мені потрібно підучити, можливо, щось почитати нове, можливо, є якісь технології, де вже щось оновилося. Тобто це такий якби, мій список, який мені дуже корисний, постійно буває. От, і я вирішила, що я не можу поділитися, якби можливо, ще комусь буде корисно, хтось може також проходитися по цим питанням і готуватися до співбесід своїх перших, можливо, там вже других, третіх, четвертих, п'ятих. От, можливо, щось нове почуєте, можливо, щось просто якби через почуєте те, що вже знаєте, ну якби все може бути. От тому даний вебінар це буде якби просто мій експіріенс, який я би хотіла розділити із спеціалістами, які також хочуть йти десь на технічну співбесіду на позицію QA-інженера, і хочуть підготуватися. В принципі, такий вступ і. От в моїй презентації, чому я вибрала саме таку картинку на першу сторінку, тому що з мого досвіду я знаю, що технічні співбесіди, вони не завжди бувають приємні, тому що це якби, да, ми йдемо на співбесіду, нам задають питання, ми на них відповідаємо, це завжди стрес, тому що іноді ми щось знаємо, іноді ні, іноді потрібно потім підучити. Є якийсь такий певний момент, от та, як я вже сказала, стресу. Але що я для себе, який я висновок зробила за ці всі роки, те, що не буває, от не буває от якби програшу, коли ти йдеш на співбесіду, і тобі здається, що ти її не пройшов, тому що ти не знав відповіді на якісь питання. Насправді тут це окей, це просто потрібно зробити висновок, згадати питання, які ти не знав відповіді, підучити, от, і далі вже йти на наступну співбесіду з, так сказати, вже із більшим багажем знань, з більшою впевненістю в собі. Тобто тут працює оцей якби, принцип, чим більше ти помиляєшся, тим, якби, тим ти ростеш, тому що да, якби ти щось маєш можливість вивчити. От, тому така у нас заставка. І сьогоднішній вебінар, він буде складатися із таких блоків питань, які, от, по яким ми будемо проходитися, і які часто звучать на технічних співбесідах. От, і перший такий блок, це буде блок загальних питань по автоматизації. Чому вони от іноді взагалі от технічна співбесіда, вона якби це що для компанії, для проекту, що таке технічна співбесіда, коли вас
вас співбесідують, задають вам різні питання, технічні, по технологіям, задають якісь практичні завдання. Це можливість компанії, проєкту, технічного спеціаліста з боку компанії зрозуміти рівень знань, зрозуміти взагалі, як людина розбирається в різних сферах, що стосується автоматизації тестування. От. Ну і так, ну і якби, і взагалі це завжди якби, по суті, розмова, так, але більш за все, коли вже це технічна співбесіда, це от саме зрозуміти, який же ж рівень в різних технологіях. От. І коли задаються такі питання загальні, типу, що таке автоматизація тестування, да? Вони іноді здаються такими якби обширними, тому що це більш такі general запитання, які дозволяють от саме поговорити, так? От зрозуміти, як людина розуміє для себе, що таке автоматизація тестування на проєкті. От якщо ви працюєте на проєкті і ви automation key engineer, і ви займаєтесь якимись задачами щодня, тобто ми розуміємо, да, що ми там пишемо тести, пишемо автотести, або там фіксимо автотести, або розбираємо регресійні рани. От цим все зрозуміло. Але в загальному, що таке автоматизація тестування, це потрібно розуміти також. Це якби такий погляд ширше, так, для того, щоб розуміти, для чого ж воно все потрібне, та, яким ми приносимо користь, яке велію цього всього. От. І коли задаються такі питання, то дуже якби тут можна говорити як з досвіду, да, розказувати про те, як от у вас на проєкті було по досвіду, да, що це таке, що це може бути якби стратегія тестування, да, яка мається на увазі, що ми автоматизовуємо тестування і автоматично ранимо тести, які до цього тестування тести, які до цього тестувалися тільки мануально. Тобто це може бути от таке пояснення, і як ви собі це бачите? От що це таке, якби і стратегія, це може бути і процес насправді автоматизовування, да, якби тестів. От, тобто це такі якби питання загальні, які на які потрібно також розуміти, як правильно відповідати, да, оці якісь такі ключові слова. Так само, як, наприклад, якщо рухатись далі і говорити про переваги автоматизації тестування на проєкті, от що дає автоматизація тестування на проєкті. Да? От ми дуже часто я зустрічаю це питання, задають, от, що дає автоматизація взагалі. Да? От для нас іноді люди не зовсім розуміють, що ж насправді вона дає, да? Якби, тому що раняться тести, є якісь результати, так? Але от, яке його value. От і от в цьому питанні бажано розуміти також, в чому ж все-таки, да, якби перевага, те, що ми можемо швидше отримувати результати по регресійному тестуванню. Так, якби ми можемо визначати тільки за допомогою автоматизації, наприклад, поводити перформанс тестування, яке буде якісне. От з допомогою автоматизації ми можемо швидше розуміти, в якому стані наш, наприклад, якийсь там веб-сервіс, або наш мобільний додаток, або це якби веб-сайт. Тобто ми ранимо автотести і ранимо регресійний ран, і за якісь буквально там годину ми розуміємо, що в нас там все окей, або все не окей, або ми ранимо смок там, і знову ж таки ми розуміємо, чи у нас все добре, чи у нас десь є якісь критичні моменти, які треба фіксити ASAP. От. Ну і якби це такі якби базові речі, все-таки можна ще розширяти якби ці таку відповідь, ну якби можна довго, да, якби спілкуватися на цю тему. Ну це такі основні речі, які потрібно на дане питання в такому форматі можна відповідати. От. Якщо говорити про типи автоматизаційного тестування, от
тут я вставила цю картинку, яка якби є піраміда тестів на проєкту, да, тому що дуже часто задають питання з приводу цієї піраміди автотестів, як потрібно які потрібно тести писати, з чого потрібно починати, на що потрібно робити більшу увагу. От. Ну і от, в даному випадку потрібно розуміти, да, якби потрібно знати цей момент, що в нас є якби юніт-тест, так, які в основному пишуться девелоперами, а от є також інтеграційні тести, які дозволяють розуміти нам, що у нас наші компоненти в системі нормально між собою спілкуються і правильно працюють. От також, це сервіси, тести для різних сервісів, веб-сервісів. От і потім вже як такою вишенкою на тортику у нас йдуть найбільш ресурсоємкі тести – це тести юзер-інтерфейсу, да? Це тести, які ми пишемо на Selenium, які раняться довго, довше, ніж ці попередні типи тестів. От. І, якби, але це тести, які дозволяють розуміти нам от, на якомусь такому глобальному рівні, як поводить себе наша система. От. І також якби як це корелюється з приводу швидкості і з приводу от, вартості цих кейсів, тут якби також на цьому малюнку видно, да, що у нас якби швидкість падає найповільніше у нас UI-тести, от і так само найбільш затратні вони для нас. Тобто, от оцей момент з пірамідою автотестів, її потрібно розуміти, потрібно мати цю картинку для себе в голові. Тобто, коли ми говоримо про типи тестів, можна от, говорити саме про цю піраміду. От, також, що ще, можна додатково задавати питання інтерв'юеру, що саме мається на увазі з приводу автотестів, які типи. Тому що ця типізація, вона настільки може бути широкою. Наприклад, ми можемо говорити там і про різні перформанс-тести, так, це може, можна ділити, можна типізувати якби і в іншому напрямку, так, це ми можемо говорити про UI-тести, це може бути і API-тести, в такому плані це може бути і перформанс, ми також можемо так типізувати, тобто можна говорити з досвіду, як от, який є, да? Наприклад, якщо ви працювали на проєкті і у вас там були такі типи тестів, там ви ранили регресію, для UI-регресії, це була там API-регресія, це також можна говорити, тобто це будуть також типи, типи тестування, от просто це буде така якась своя типізація, але це також валідні будуть відповіді, тому що це просто так, як ви розумієте це питання, от і просто можна далі потім розвертати і говорити про ці типи тестів, з якими ви працювали. Тобто в цьому, з цим якби все просто. От. Ну і ще бистренько також з загальними питаннями по проблемам, які, з якими можна зіткнутися, коли ми автоматизовуємо тести. Також часто задаються питання, хоча можна про нього говорити довго, якби розмишляти. І ну, тут якби можна особливо не вдаватися в ніякі дебрі, можна просто говорити те, що якби є якісь, можуть бути проблеми, наприклад, мейнтенансу тестів, да, тому що там фреймворк може бути складний і з самого початку він може бути неправильно якось написаний, да, якби його потім подальшому, коли розвивається проект, коли збільшується кількість тестів, можуть вилазити якісь недоліки фреймворку, який був написаний. От, але це вже якби це вже вклали гроші і ресурс на проєкті. Тобто, це може бути проблемою. Також може бути проблемою недостатньо знань у спеціалістів, які взагалі працюють з автотестами. Тобто це також проблема, якби і про неї можна говорити.
говорити. От також може бути якби якийсь там негативний return on investment, да, тому що, наприклад, планували перед тим, як почати автоматизовувати одне, а по факту якби виходить, що набагато дорожче це все робити, набагато там може бути, або може бути повільніше, або те, що планували в якийсь момент не робиться таким чином, як планували. Тобто це також якби валідні моменти, які можуть бути проблемами автоматизації. От, і також можна сюди ще додати, це якби не більше не проблема, це якби також от з приводу планування, так, коли які тести потрібно автоматизовувати, а які тести не потрібно автоматизовувати, так, якби коли ми чітко знаємо, що ми автоматизовуємо тести, які, наприклад, мануальні тести, які для яких не потрібно складні конфігурації, які нам потрібно ранити кожен день, які відносяться до регресії, і якби такі тести ми от такі тести, які нам потрібно автоматизовувати, тому що ми витрачаємо на них багато ресурсу, коли, наприклад, ми тестуємо новий білд, і нам потрібно швидше знати, от якби не як сказати, мануально не проганяти всю ту регресію, а просто заранити регресійний скрипт. Тобто такі тести підходять у нас для автоматизації, або, наприклад, там перформанс-тест, да, це суто задача для автоматизації. Або коли ми знаємо, що ми ранимо тести на різних браузерах, от, і нам потрібно, щоб якби також це все було автоматизовано, у нас є можливість використовувати різні інструменти для цього, от, і такі тести потрібно автоматизовувати. Звичайно, що ми бажано не автоматизовувати тести, які, для яких потрібно витрачати багато ресурсу в плані конфігурації, які можуть бути нестабільними, які потрібно буде в результаті потім більше фіксити і ментейнити, чим якби їх набагато легше буде просто там іноді просто мануально перевірити. Або і тести, звичайно, які суто require, так, якби, для яких потрібно, щоб людина дивилася, наприклад, на user interface, да, там, типу, визначала, наскільки там все окей, по лейауту, наприклад, такі тести також, якби, дуже часто вони не автоматизовуються, тому що є певні тули, які це автоматизовують, от, але щось можна автоматизувати, наприклад, а щось краще залишити для мануально. Ну, тобто тут також можна розвертати такі дискусії. Так, у нас є питання. Не зовсім розумію, тут мається на увазі питання, звучить так. UI дорівнює end-to-end. Ну, в плані UI дорівнює end-to-end, якщо це запитання, чи це так насправді є, то тут якби можна говорити, що end-to-end сценарій – це якщо ми тестуємо щось, якби, да, якби якусь логіку від початку до кінця. У нас може бути end-to-end сценарій – це автоматизація якоїсь API логіки, наприклад, ми тестуємо API, ми тестуємо якийсь веб-сервіс, і в нас є там певна логіка, ми щось виконуємо, логінимося юзером, потім беремо токен цього юзера, відправляємо якийсь реквест, отримуємо якийсь респонс, і в результаті отримуємо щось там, якби це буде також якась певна логіка, якби end-to-end. Тобто це може бути і UI, ну, а може бути також не UI. Так. Будемо рухатися далі. Суто технічні питання, які
інтерв'юри люблять задавати, це по ну ще зроблю таку оговорку, то що у нас сьогодні вебінар. Він оці технічні питання вони будуть такі сконцентровані більше на Java programming language, тому що ну це тому, що я раніше завжди працювала з Java, і от ці питання в основному вони збиралися тоді, коли всі інтерв'ю були суто по Java. Тому тут буде Java. Але, можливо, далі там будуть питання, які стосуються не тільки Java, а будуть релевантні для інших мов програмування. Так. Саме цікаве, да, це технічні питання. Якщо ми говоримо про технічні питання, завжди це якби починається в основному із розмови про ООП. І що це таке, якби і особливості ООП, так, що об'єктно-орієнтовне програмування, якби це такий тип якби програмування, так, це стратегія програмування, коли у нас все базується навколо об'єкту, його атрибутів, його методів, якби у нас все крутиться навколо об'єкту. Так, і з приводу ООП тут потрібно говорити про такі речі, як інхеританс, да, як наслідування, абстракції, інкапсуляції і поліморфізм. От і в даному випадку нам потрібно, щоб якби обширно відповісти на це запитання, нам потрібно знати, що ж це таке, що це таке в парадигмі ООП, от і бажано привести приклад, як ви собі це розумієте, та що таке що таке інхеританс, що таке наслідування, так що він дає, які переваги, от в чому суть поліморфізму, так і от коли ми говоримо про поліморфізм, наприклад, то бажано більше так наглядно показувати розуміння, що це таке, ну, якщо воно є насправді, тому що перед цим можна почитати, так, що таке поліморфізм в Java, наприклад, і якщо ми говоримо про те ж саме поліморфізм, та, то як він, як ми його можемо побачити наглядно, та, коли ми говоримо про інтерфейси в Java, коли у нас є методи в інтерфейсі, та, які абстрактні, які ми можемо імплементовувати в різному класі, який імплементовує інтерфейс по-різному, тобто це такі, якби, да, така поліморфна поведінка. І от на таких прикладах можна показувати те, що є розуміння, що це таке. Так само, наприклад, якщо ми говоримо про інкапсуляцію, то інкапсуляція, і що це таке, да, якщо в нас є клас, і в нас є в класі приватні методи і публічні методи. Та є приватні атрибути класу, які недоступні ззовні. От і от це є якби приклад інкапсуляції, коли ми даємо доступ тільки до того, до чого ми хочемо. І ззовні ми можемо отримати доступ до зміни класу певним визначеним способом. Тобто ми не можемо змінювати те, що ми просто там хочемо. Ми можемо змінити тільки те і отримувати тільки те, що нам доступно. От. Так. І далі такі ще ключові питання можуть бути по що таке метод overloading, метод overriding. Да? Важливо розуміти, в чому різниця метод overloading, метод overriding, як воно реалізується в Java і для чого воно потрібно. Якби коли ми використовуємо одне, а коли ми використовуємо друге. Яка між ними різниця і які і якби як ми можемо це використовувати. Дуже часто також у нас
питання по об'єкту в Java і методи об'єкту в Java. Та, такі основні – це хешкоди equals, і дуже часто зупиняємося на питанні, що таке метод хешкод, яке він повертає значення, для чого він потрібний, і який контракт між методами equals і хешкод. Так, коли ми переопреділяємо метод хешкод, ми повинні переопреділити також метод equals, тому що вони працюють собі між собою в парі. От також це потрібно розуміти, і от ну якби і бажано ще можливо також спробувати практично спробувати змінити реалізацію, так, якби якогось класу метод equals і хешкод, для того, щоб вже наглядно розуміти для себе, що ж там відбувається, коли ми робимо, і яка взагалі може бути імплементація методу хешкод і equals. Так. Це, і ще з приводу методів об'єкту Java, так, там певний список методів об'єкту в Java, які ми можемо переопреділяти, які ми не можемо переопреділяти. Також це може бути часто запитання, от знати цей список методів, які є в об'єкті. Там їх небагато, це clone, toString, equals, hashCode, і ще там, от, і якби бажано їх знати. Далі, що стосується питань по колекціям, та, і от коли є, коли починається питання по колекціям, це дуже часто в основному це ієрархія колекцій, так, що таке map, що таке set, що таке list. От, і визначення цих, і реалізація цих інтерфейсів. Тобто, коли ми говоримо про ліст, то зачасту це говориться про ArrayList, LinkList, яка між ними різниця, і їхні методи, які для роботи з ними. От, про set, що це таке, ну також і про ліст, що це таке, да, що це список. Про set, також потрібно розуміти, що це таке, які є імплементації set, що це список унікальних значень, от, для чого воно може використовуватися, як на практиці це можна використовувати в тестах. От, і взагалі, якби, коли ми говоримо про колекції, то бажано розуміти не тільки, що це, да, якби, які є методи і як з ними працювати, а на практиці, як вони використовуються. От. Також про Java Exceptions. В основному це питання, що це таке Java Exceptions, да, яка ієрархія Exceptions, що таке клас throwable, де взагалі в цій ієрархії у нас є runtime exceptions, да, від чого наслідується. От, і приклади різних checked і unchecked exceptions, які зустрічалися в практиці, і як взагалі працювати з checked і unchecked exceptions. От, конструкції типу try, catch, finally, що це таке, яка різниця між, для чого finally потрібно в цій конструкції, коли вона використовується, чи може бути конструкція ця без catch, чи може це бути try, finally тільки. От, такі питання також можуть звучати. От, і бажано знати на них відповіді. Так, далі питання по восьмій Java. От, в основному це питання по стрімах,
по функціональних інтерфейсах і що взагалі нового у 8 Java. От, коли ми говоримо, коли звучать питання по стрімах, це в основному, от, що це таке, які у нас є методи стріма, які їх типи, так, intermediate, terminal, от, і що це взагалі таке, які є види цих двох різних типів методів, от, як вони між собою, як вони між собою працюють. І тут, якби, також моя порада, це в основному, якби, що треба зробити, це попробувати самому написати різні конструкції, так, для того, щоб розуміти, що таке intermediate, що таке terminal методи, як, що повертають один інший тип, от, і яких, що можна досягти за допомогою цих методів, і взагалі, як воно може бути використано в фреймворку, наприклад, Passion, який використовується на для, якби, для автоматизації. От, питання з приводу, які задачі ставлять. От, якщо якраз дуже часто можна, яка практична задача буде по стрімах, це взяти якийсь array-list і зробити, якісь на ньому, виконати якісь операції, тобто якось посортувати ліст, відфільтрувати якісь значення, от, зробити різні маніпуляції, на щоб було видно, що є розуміння, як працювати із стрімами, от, там також, ну, тут якби дуже широко, тому що та можна використовувати і лямбди, анонімні функції, так, і як це взагалі, ну, типу, це така хороша практична задача, і вона відразу показує, наскільки є розуміння в цих intermediate і terminal методах по стрімах. От, по функціональним інтерфейсам також в основному це, які вони є, і які є їх типи, і як вони можуть використовуватися для різних, цілей. От, ну, і що ще взагалі, якби, да, можна просто пройтися по тому, що є нового в Java 8, і просто це підготувати так, щоб знати відповіді. От, в чомусь можна більше розбиратися, в чомусь менше, але такі основні ключові моменти, якби, потрібно знати, да, якби, що є, що там з'явилися в інтерфейсі дефолтні методи, і що це таке, і що вони дають, так, коли, наприклад, у нас раніше в інтерфейсі це були тільки абстрактні методи, які не мають реалізації, а тут з'являється дефолтний метод, який має реалізацію, і цю реалізацію повинні, якби, виконувати всі класи, які імплементують цей інтерфейс, або вони можуть оверрайдити цей дефолтний метод. Ну, він повинен бути імплементований. Якщо він оверрайдиться, він повинен бути імплементований. Так, глянемо, чи там немає ніяких нас. А от ще питання з приводу, чи часто просять ходити на співбесідах. Частково відповіла. Часто буває, що просять ходити на співбесідах, але в основному, якщо це вже прям співбесіда, яка от, це не якесь тестове завдання, яке було задане раніше, от, то це буде щось таке, якби, маленьке, і, типу, написати якийсь алгоритм сортування, або, я не знаю, або так, от, робота там із стрімами, або, можливо, реалізувати якийсь алгоритм ще, там, числа Фібоначчі, ну, тобто, взагалі, що було наглядно видно, що є якийсь досвід, що можна, що людина може щось, якби, писати на Java, і не тільки від ідеєшки, а також може, наприклад, там, написати цей алгоритм там на листочку. Ну, або навіть там десь в тій самій ідеєшки. Ну, тобто, часто буває, що задають і завдання,
Ну, до цього також можна підготуватися, якби тим, що якщо, наприклад, да, раніше ви там не писали ніякий алгоритм сортування, то це просто треба сісти раз, пройтися по одному, по другому, зрозуміти, як воно все працює, от, щоб воно в пам'яті відклалося. І потім вже, якщо там під час самого інтерв'ю робляться якісь помилки, от, на них майже не звертають уваги, тому що це будуть якісь такі тривіальні помилки, якщо сам алгоритм, він приблизно правильний і є розуміння, як все робиться. От, тому потрібно от бажано так перед тим, як іти на інтерв'ю, по ручками пописати якісь алгоритми, познаходити, от, щоб було розуміння, як це потім можна буде реалізувати. Так. Ну, далі. З приводу наступних питань, це дизайн-паттерни. От дизайн-паттерн також обширна тема, якби, але коли задають питання, які дизайн-паттерни ви знаєте, то тут також бажано підготуватися так не в тому плані просто вивчити, які дизайн-паттерни є, але як вони можуть бути використані саме в автоматизації. Так, коли ми говоримо, наприклад, про дизайн-паттерн PageObject, так, то, ну, це саме такий якби популярний в UI-автоматизації, то так, ми розуміємо, що це таке. Да? Ми за допомогою цього паттерна структуруємо наші тести, ми виділяємо класи, які відповідають за структуру, взагалі там за структуру наших нашого фреймворку, так, якби леєрів бізнес-логіки. От, і ну, якби тут з цим просто. От, якщо говорити там про дизайн-паттерни типу якоїсь стратегії, то також важливо розуміти, для чого ми її можемо використати в автоматизації, так, для чого вона підходить, які задачі вона може вирішити. От, в основному такі якби ключові дизайн-паттерни, які потрібно знати, які, про які можна, про які потрібно говорити, це те, що да, от, є PageObject, є PageFactory, яка базується якби на PageObject, є Builder, стратегія, strategy pattern, і потім там може бути ще Fluent, коли у нас іде якби чейнінг різних методів в класі, з допомогою якого ми можемо досягти певного функціоналу. От, ну, оце такі ключові. Ну, ще дуже часто я чую, коли задають питання по сінглтону, що це таке за паттерн, от, і як він реалізовується. Тобто, як ми можемо реалізувати сінглтон, що нам потрібно для цього зробити. Тому по дизайн-паттернам, да, це в основному якби потрібно вибрати якихось пару основних, не пару, можливо, там 5 основних паттернів, які найчастіше використовуються в автоматизації, і розуміти, для чого вони потрібні. Потім уже, коли задаються питання такі, то ви підготовлені, ви знаєте, що у нас от такий паттерн підходить для вирішення таких задач, інший паттерн для інших задач, і тут якби вже питань особливо не буде. Так. З приводу, от, да, добре, що написала, з приводу антипажин також. Чую часто запитання, паттерни окей, але який є антипаттерн? Як не потрібно писати код, як не потрібно імплементовувати тести? От, і це якби також часто запитання, які, ну, якби по з приводу антипаттернів, їх типізація там складніша, от наскільки можна почитати, що, ну, типу, їх дуже багато може бути, як не потрібно
потрібно, і, ну, можна почитати і підготуватися, знати пару антипаттернів, щоб була можливість відповісти на питання, да, якби там Magic Strings, Big Ball of Math, знати такі, якби, що це таке і як його можна відслідкувати в коді. Ну, можливо, є якісь там свого досвіду, як от стикалися, що було написано в тестовому фреймворку, щось неправильно, да, і щось, що, можливо, під, ні під який антипаттер не підходить, от, але так було неправильно, так було незручно працювати, оце також буде певний антипаттерн, але якийсь такий локальний, який є вже десь на практиці. З приводу solid, от слово таке, яке дуже часто звучить на співбесідах, що таке solid, от як розшифровується кожна буква і як на практиці кожен із цих визначень, як воно може бути реалізовано і для чого воно корисне. От, ну, тут якби також можна тільки сказати, що потрібно просто раз сісти, розібратися у кожному із цих пунктів, як воно реалізовано, як його можна використати, от, і просто запам'ятати, щоб потім чітко відповідати на запитання. Тому що є... дуже часто я, навіть коли проводила співбесіди, є люди, які вони знають, що таке single responsibility, да, от, як воно для чого воно потрібне. От, але коли ми говоримо про solid, то якось воно все забувається і просто, ну, якби, просто немає відповіді на запитання. От, а хоча розуміння, що це таке є, потрібно його якось розвивати. Так, далі. Технічні питання є. Наступний блок питань буде більш такий про автоматизацію UI і про Selenium WebDriver. Зрозуміло, що коли ми говоримо про Selenium WebDriver, це ми говоримо про автоматизацію UI-тестування. Так? І що таке Selenium WebDriver? Так? Те, що це інструмент або фреймворк для автоматизації роботи із веб-сторінками. От, якби, як... ну, можна, да, можна таки, таке визначення давати, можна навіть і якби, якийсь там екскурс історії, як з'явився Selenium WebDriver, яка його була еволюція, так? От, ну, це не завжди потрібно. От, і таке цікаве запитання завжди інтерв'юери задають і мало завжди, хто дає на нього правильну відповідь, або взагалі знає, розбирався в цьому. От, як саме працює Selenium WebDriver і яка його архітектура, так? Що є у нас, як взагалі, от, коли ми пишемо тест, там ми написали тести на Java, і потім ми запускаємо тести, і якимось чином магічним, так, відбувається те, що у нас відкривається браузер, і виконуються якісь дії на браузері. І от розуміння цього процесу, як саме це, за допомогою чого це робиться, що є у нас в Selenium WebDriver 3-му був JSON Wire протокол, в 4-му Selenium WebDriver вже його немає, от, але взагалі розуміння, як от працює, да, от як що коли був Selenium, коли був JSON Wire протокол, то як працює, от, як відправляються реквести на нього, і як, в якому форматі відправляються реквести, як, от, якщо ми запускаємо якусь команду, як вона розпізнається взагалі браузером. От цей такий момент також важливо розуміти, тому що це таке прямо от питання зірочкою, яке часто задають, але воно насправді не складне, просто мало хто взагалі цим цікавиться.
тому що от воно якось працює, окей, але як насправді воно там працює під капотом, це мало кого цікавить, от, але з цим також треба розібратися і вже знати просто відповідь на це запитання. І ну, чітко відповідати, можна навіть там і намалювати цю архітектуру, як вона виглядає. От. Це да, знати відповідь на таке питання завжди, якби от з приводу селеніуму драйвера, от це прям дуже добре. І от такі нюанси, типу, як зараз вже нова версія селеніуму драйвера є четверта, і там багато всяких у нас апдейтів і. Звучать ці питання часто, що ви знаєте, що є нового, що з'явилося, да? Як змінилася архітектура, який є новий функціонал для роботи із веб-елементами. От. Також ну, якби тут багато не треба роботи робити, просто потрібно піти і почитати певні статті. От що ж там з'явилось? Якщо ви працювали вже з цим, то зрозуміло, що якби це вже буде простіше. От і якби просто знати, що з'явилося там в Selenium WebDriver четвертому, які що можна використовувати, що корисно на вашу думку. Так само повертаючись до Java 8, вона вже якби трошки застаріла, да, вже там є Java 11. І також можна, якби я впевнена, що зараз звучать питання, типу, що ви знаєте, що є там Java 11 з'явилося. От також знати, що там якісь такі ключові моменти, з якими можна працювати, там, тому що є щось таке, що от ти можеш навіть з цим не стикатися ні в роботі, а є щось, що дійсно буде корисним. Там. І там пару, три якихось новинки, які, от, на вашу думку, є цікавими сказати, це буде плюсом. Так, якщо говорити про селектори, селектори в Selenium WebDriver, ну це також, так, якби, що таке селектор, це як ми можемо ідентифікувати веб-елемент HTML, на HTML-сторінці. І які типи селекторів є, так, як ми можемо знаходити ці веб-елементи, тобто ми можемо шукати їх by ID, by class, by link, тобто знати, як ми можемо знайти веб-елемент потрібно. От. І також часто звучить запитання, різниця між CSS-селектором і XPath-селектором, да? В чому їхня ключова різниця? Те, що XPath нам дозволяє рухатися якби, і вверх, і вниз по дому, а CSS-селектор дозволяє рухатися тільки в одному напрямку, ми рухаємося тільки вниз. От, якби, можливо, просто запитання, але якби, іноді не знаю відповіді на нього. І наступне по очікуваннях в Selenium WebDriver, які вони є, та що таке implicit weight, що таке explicit weight, що таке fluent weight, яка між ними різниця, як вони як їх використовувати в фреймворки, плюси-мінуси, в чому якби якісь такі ключові моменти, да, якби то, що там знати, що таке fluent weight, да, це те, що у нас там є можливість додати polling time, коли ми можемо через деякий час перевіряти, чи з'явився у нас якби наш веб-елемент, який ми очікуємо. Тобто, от такі якісь ключові моменти потрібно знати, яка між ними різниця є. Ще гляну якісь питання, можливо, тут, можливо, потім пізніше повернемося. Наступні питання це якщо на проєкті на якісь співбесідують є API-тести,
то 100% буду изучати питання по HTTP, HTTPS, що таке REST, що таке SOAP, і те, що не можна порівнювати між собою REST і SOAP, тому що да, REST – це такий якби архітектурний стиль, от, і якби вона і що це таке, та якби які ключові моменти REST, в чому його переваги, якби от такі питання можуть звучати. HTTP request, HTTP response також, от які є методи, так, реквестів, респонс, які є хедери, які, яка різниця, наприклад, між реквестами GET і POST, чи можна, наприклад, в реквесті GET, чи можна, наприклад, в реквесті POST, коли ми знаємо, що, да, що у нас параметри передаються в боді, чи ми можемо передавати реквести в URL, наприклад, да, чи можна так робити, чи можна робити якісь маніпуляції, чи можна, наприклад, коли ми знаємо, що з допомогою GET-методів ми отримуємо якусь інформацію, про entity в нашій системі, а за допомогою POST ми створюємо якусь інформацію, чи можливо, наприклад, змінити цю логіку, да? Чи можна, наприклад, за допомогою POST отримувати інформацію. От, і те, що, що да, це, так, це, так, це можливо, що це залежить від імплементації на бекенді, тобто те, що це не по книжки, так, да, це одне, а якби, але можливості є різні імплементації, і що дуже часто якби таке можна і зустріти. І от питання по статусу кодах, які є групи статус кодів, як вони діляться між собою, там це соті, 200, 300, 400 і 500 статус коди, за що вони відповідають. Які є приклади в кожній з цих груп. Це також можна пару статус-кодів із кожної групи, таких основних, для себе вивчити, так, для того, щоб знати. Тому що дуже часто ми стикаємося із 200 OK або 404 not found, от, або якийсь information, або 500 server error. От, а те, що є ще набагато їх там більше, всяк, які можна зустріти в веб-сервісах, це потрібно краще підготуватися, та, і якби для себе запам'ятати ще більш обширно. Також я тут додавала REST Assured Framework, і що хотіла по ньому сказати, неодноразово задавала мені питання, от коли на якомусь проєкті є цей самий фреймворк для тестування API, то от часто задають питання, там, що таке request specification, для чого воно потрібно, от, і якби для себе я якби зробила висновок про те, що це може бути часто також зустрічатися це питання на співбесідах. От, і що для того, щоб підготуватися до таких питань, потрібно просто, якщо ви раніше не стикалися з цим фреймворком, то просто попробувати написати пару тестів, зрозуміти основні моменти, якби да, реалізувати щось і якби вже наглядно розуміти, як працює цей фреймворк, навіть якщо якби і досвіду роботи з ним не було. Так. Наступне питання, яке також може прозвучати на технічній співбесіді, це по компонентах тестового фреймворку. От, що складається тестовим, як писати тестовий фреймворк, які повинні бути компоненти, які повинні бути леєри. От, і тут якби дуже часто можуть питання бути, вони абсолютно, типу, якби, може бути різна відповідь, тому що можна говорити із досвіду, наприклад, як був побудований фреймворк, на якому ви працювали, да? Які там були леєри, як він складався,
де було тестувало, де були тестова логіка, де була бізнес-логіка, де була якась core-логіка. От. І як це між собою працювало, так? То, що потрібно, щоб був якийсь певний і логін, і репортінг в тестовому фреймворку. Ну, тобто, це більше, якби, вже таке, що можна говорити і з досвіду, так, що повинно бути в тестовому фреймворку для того, щоб він його було якби легко з ним працювати, і щоб там було все, що потрібно. Тому якби коли ми говоримо про основні компоненти, так, це те, що я сказала, що це тестова логіка, бізнес-логіка і core. От, але ще це можна все якби розширяти. В залежності від того, з чим стикалися на проєкті, або що бачили на десь в фреймворках, які там просто в відкритому доступі є. Так. І по теорії тестування наостанок залишила ці запитання. Вони будуть звучати в основному завжди, якщо залишилось час на технічному інтерв'ю по тестуванню самому, так, які є техніки тест-дизайну, що таке black box, white box тестування, от, які є типи black box тестування. Це для також більше вже схоже на загальні питання, які ми спочатку розглядали. От для загального розуміння, от як людина для себе бачить написані тести вже, наприклад, мануальної команди, да, як вона для себе розуміє, тому що дуже часто автоматизатори також повинні писати автотести або розширяти функціонал, який покритий автотест. І покриття автотестів, от, і писати більше, покривати більше функціоналу. От. І для цих цілей, звичайно, що людина повинна розуміти, та, які є техніки тест-дизайну, от, і, які можна використовувати, що таке там boundary values техніка, як вона реалізована. От, такі питання, такі речі потрібно так. Також підготувати от різницю і ну і різницю між Sanity і Smoke. Це теж таке дуже часто питання звучить. От що означає одне і іншим, яка між ними різниця в контексті автоматизації. Так. Значить. По запитанням ми пройшлися, які я хотіла донести. От, ну, це в основному такі блоки запитань, які дуже часто зустрічаються, от, ну і по яким я в основному завжди готуюся. Зрозуміло, що там може бути набагато якби ще якісь додаткові запитання, от, але коли готуватися до цих коли готуєшся до таких запитань, дуже часто, якби ще розширяєш своє покриття, і ще щось дізнаєшся. Так. Зараз гляну ще, от є пару запитань. А, да, дуже добре, що написали з приводу CI/CD. Я не включала це в цю презентацію, тому що, мабуть, потрібно було включити, тому що, да, розуміти запитання, типу, з яким флоу працювали, з яким Git флоу працювали на проєкті, от, різні Git команди, які знає людина. От, ну, тут це більше таке, якби, також із практики потрібно, да, потрібно знати, що таке Git, які є команди, яке є флоу, да, і просто на практиці з цим попрацювати. Ну, типу, тут нічого такого немає складного. Якщо ви вже з цим працюєте, то в основному якихось таких сильно складних запитань
не повинно бути. З приводу CI/CD це також більше як без досвіду, коли ви, наприклад, працювали з Дженкінсом, да, то да, можна сказати, що я працювала з Дженкінсом, або я працювала з Azure DevOps, і була така інфраструктура, і як воно було реалізовано, от як ну, взагалі, да, як на проєкті. Тобто це також якби більше із досвіду. Ну, але да, добре, що сказали, це якби такі речі потрібно також якби бути до цього готовим, що можуть бути запитання, да, якби по Дженкінсу або ще по якимось тулам, там по Team City, що тут ще по докеру. Насправді, да, як я вже сказала, може бути набагато більше всяких питань. От це такі основні, і зрозуміло, що якби можна готуватися ще краще підготуватися більше, да, краще якби більше розбиратися в різних тулах. От, але якщо вже є така є така база, тобто можна спокійно йти на співбесіду, і вже якщо там буде звучати питання, які ви не знаєте або з якими не працювали, от ну вже потім якби просто десь щось підучувати. Тобто, якби ці питання, це якби не вичерпний перелік того, які можуть бути, тому що це ж дуже залежить від того, на який проект ви приходите, да, якби які там технології, тобто це ну може бути дуже багато варіантів. От і тут якби прямо знайти такі універсальні питання до всіх, мабуть, не вийшло в мене. А з приводу soft skills, насправді, якби не знаю, в рамках цього вебінару про soft skills, звичайно, воно якби це важливо. Як поведінку на співбесіді, от як ти відповідаєш, як ти взагалі відносишся до того, що ти щось не знаєш, або як ти можеш задати питання, уточнюючи питання. Це все дуже важливо, але це напевно більше вже по на іншу тему. Питання з приводу, так, я починала з manual QA, і на перекваліфікацію, напевно, пішло десь півтори року, це коли я почала працювати manual QA, і потім десь уже і через півтори року я почала помаленьку писати, бути якби в починати свою роботу, да, в автоматизації, учити якісь перші тули для автоматизації. Це була API автоматизація. Тобто, ну, але це вже було якби давно. Я думаю, що зараз набагато швидше можна перекваліфіковуватися. Є багато доступної інформації, багато доступних курсів по програмуванню. От і тому. Тому що мій експірієнс, він не зовсім релевантний. Так, бачу, що ми закінчили раніше, чим потрібно. У нас мала бути година, я не знаю, це нормально, що ми закінчили раніше, можливо, будуть якісь ще запитання. Я просто не знаю, може там ще якісь були запитання, які я пропустила. От, тому... Якщо не на всі було дано відповідь запитання, то ви можете включати з голосом і задати їх. Або, можливо, додаткові виникли запитання, то, звичайно, також.
з приводу посилання, то я зараз вам додам вторно. Так, ну, якщо більше немає запитань, дякую всім, що були присутні. Насправді, не знаю, як подивитися. О, доволі таки багато людей присутні були. Дуже приємно. Так, надіюсь, що я була корисною для когось. І питання, які ми сьогодні розглянули, також комусь допоможуть підготуватися до співбесіди, пройти її успішно. І знайти роботу, яка вам подобається. От, я думаю, що я би була дуже рада, якби знала, що це комусь допомогло. Дякуємо всім за участь і тобі, Софія, за своє ділення досвідом. Так, будь ласка. Всім па-па. Всім гарного вечора.